Перед початком концерту біля літнього театру зібралось чимало справжніх поціновувачів творчості гурту «Бумбокс». І хоч квитків до того продали лише наполовину зали, каже організатор концерту Олег Сандуляк, все ж кількість шанувальників українських музикантів щохвилини збільшується. «Бумбокс в Чернівцях не вперше. Це справді тур в підтримку нового альбому. Ви побачите під час концерту, наскільки гарно оформлена сцена і декораційно, і гарний великий екран, і світлові ферми побудовані. Звук дуже якісний, тому продукт, який буде подарований зі сцени, точно буде високого класу. Не підвели організатори. Музиканти вразили чернівецького глядача і виконанням пісень, і оригінальністю виступу, і щирістю. Саме на чернівецькій сцені вони офіційно оголосили: всеукраїнський тур розпочато. У нас сьогодні свято. Свято ось яке. Перший концерт туру на підтримку альбому «Термінал Б», п'ятого вже по рахунку альбому гурту «Бумбокс». І нас мало, але ми в тіляшках. Дякую, що прийшли. Буде под снігом дотик, надряпай слова на сніг. Хай чохне окна наркотик, не стану її у вогні. Сидіти на місцях публіка літнього театру не змогла. Глядачі зірвалися зі своїх місць і побігли до сцени, де вже були до кінця концерту. Чернівецькі шанувальники викликали «Бумбокс» на біс. Після кількахвилинного очікування музиканти вийшли на сцену і виконали ще дві пісні. Публіка залишилася задоволеною. Концерт дуже сильно сподобався. Просто враження не передати словами. Я навіть заплакала. Шикарний, дуже-дуже гарний голос концерту. Класно, і накричалася, долоні болять. Супер! Це був неймовірно чудовий концерт. Це була дуже очікувана подія у цьому році. Я дуже радий, що саме у моєму улюбленому місці почався цей тур. Концерт був дуже запалений, багато емоцій. Справді заділо за душу, це було просто супер. У мене просто немає слів. Дуже приємно, що вони розпочали тур з нашого міста. Це просто для нас сюрприз. На сцені була така щирість, здається, він любив робити це так щиро, це було до сліз. Це було найкраще 20 років в моєму житті. Якби мав шанс, я би пішов ще на один такий концерт. За словами музикантів, тур із столиці Буковини розпочався вдало. Далі по маршруту – Хмельницький, Вінниця, Житомир. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Місцевий час.